Святковий настрій вже у Миколаєві. З 19 грудня розпочався справжній зимовий фестиваль. На головній площі міста на вас чекає лунопарк, гастрономічний ярмарок, льодовий каток та все для святкового настрою. Стати частиною новорічного карнавалу на Соборній площі можна кожного дня з 9 до 22 години. 22 грудня у Палаці урочистих подій відбудеться концерт «В очікуванні свят». Вхід вільний. Адреса вулиця Спаська, 44. Початок о 16 годині. Тож скористайтеся чудовою нагодою та подаруйте собі справжнє свято. Вечір п'ятниці може стати надзвичайно атмосферним. У будівлі річкового вокзалу відбудеться незвичний захід – стройка паті. 22 грудня о 19:00 за адресою Варварівський спуск 5А. Не забудьте каску та вогнегасник, бо буде гаряче. Якщо ж вам хочеться ніжності та романтики, завітайте на квартирник «На моєї луні». Команда «Фрі Миколаїв» запрошує провести хороший вечір в затишній атмосфері під звуки гітари та з ароматним какао в руках. Неповторність, щирість, проникливість – все це захопить тебе в полон і міцно триматиме. Це саме те, що потрібно тобі холодним зимовим вечором? Тоді приходь 22 грудня в кафе «Coffee & Closes Be You» за адресою вулиця Бузника, 5, початок о 17:30, вхід вільний. А вже в суботу розпочинає роботу виставка картин ветеранів АТО. Кожен може долучитися до майстер-класів, малювання ікони та картини на склі. Виставка працюватиме з 23 до 25 грудня, з 11 години. За адресою вулиця Нікольська, 54. Новий рік на понтоні. Хочете поринути в справжню зимову казку? 23 грудня приходьте зустрічати Новий рік на понтоні. Усіх чекають сміх і веселощі, тепла сімейна атмосфера, гарячий чай з солодощами, довгоочікувані зустрічі, щирі вітання і найгарячіші обійми. А для найактивніших гостей організатори підготували сюрпризи. Починайте святкувати вже цієї суботи о 14 годині в рамках креативного простору «Понтон». Досить тестувати, пора відкривати. Найдрайвовіша і запальна вечірка цього року. Чому так? Та тому, що з нами The Hypnotunes. Ці хлопці точно не дадуть вам нудьгувати. А ще буде багато приємних сюрпризів. Яскраві незабутні враження гарантовані, адже у кролика справжнє свято. Офіційне відкриття. Початок о 18:00. Бар «Мертвий кролик» за адресою Адміральська, 60, вхід через балаган-сидячку Діковських. Уже цієї суботи, 23 грудня, група «Джоліс» створить великий і галасливий передноворічний корпоратив для маленьких компаній. Ірландська музика, танці, посмішки і улюблені напої. Святкові веселощі гарантовано, тож приходьте заряджатися справжнім ірландським настроєм в «Хмільний Патрик» о 20 годині за адресою вулиця Спортивна, 9. Вже рахуємо останні дні 2017 року, але це не причина для суму. Фотостудія «Репортер» робить заключний п'ятий квартирник у цьому році. Ще більше цікавих людей, молоді таланти та море неймовірної музики. 23 грудня, проспект Центральний, 93D, 8-й поверх, початок о 20:00.